всім доброго дня. По-перше, я радий вітати сьогодні у нас в столиці, радий вітати в Києві прем'єр-міністра дружньої Португалії Антоніо Кошту. Для нас важливо, що візит прем'єр-міністра відбувається саме зараз, у День Європи в Україні. Сьогодні День Європи, я всіх вітаю. І у дні, коли ми захищаємо нашу незалежність, коли ми захищаємо нашу свободу, яка є спільною, впевненою для всіх європейців. Португалія в цій боротьбі на світлому боці історії. Як я зазначив нещодавно у своєму зверненні до парламенту і народу Португалії, ми з вами знаходимося на різних краях Європи. Ви на західному, ми на східному, але ми маємо однакові, ще раз підкреслюю, цінності, однаковий погляд на життя на нашому континенті, на мирне життя. І це дійсно так. Сьогодні під час зустрічі я проговорив і знову відчув саме таку цілісну близькість і спільне розуміння нашими народними, нашого майбутнього Європи. Португалія допомагає Україні з перших днів повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації на нашу землю. Вдячний вашій країні, особисто вам, пане прем'єр-міністр, за надану оборону, політичну і гуманітарну допомогу і велику підтримку нашого населення, наших вимушено переміщених людей, українців, які виїхали через цю війну, які сьогодні на європейському континенті, в різних державах, безпосередньо в Португалії. Дуже дякую. Також ціную готовність надавати фінансову допомогу нашій державі. Відповідні домовленості про виділення Португалії фінансової допомоги будуть сьогодні формалізовані на урядовому рівні. Пані та панове, переговори були доволі плідними. Звичайно, ми обговорили широке коло важливих питань, які пов'язані з нашим захистом, захистом України. Безпосередньо, ще раз підкреслюю, ми захищаємо в Україні, але ми захищаємо всю Європу від російської агресії. Про подальшу оборону, допомогу також говорили сьогодні. Про притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців пан прем'єр-міністр мав сьогодні на власні очі побачити, що наробили окупанти в Ірпені і в Київській області. Домовилися надалі посилювати санкційний тиск на агресора. Ключове питання зараз – це шостий санкційний пакет проти Росії, який обов'язково має включати ембарго на російську нафту, нафтові суміші, нафтопродукти. Дуже цінуємо розуміння Португалії того, що Росія використовує все це, використовує саме натиск Європи, використовує проти України і проти впевнений, проти об'єднаної Європи і буде продовжувати знаходити ті чи інші кроки, щоб розколоти європейський континент. Дуже предметно сьогодні говорили і довго про європейську інтеграцію України. Португальський народ майже одностайний, ми йому вдячні дуже сильно від себе, від нашого народу за таку підтримку. Я знаю, що за вступ в Європейський Союз 87% португальців. Дуже дякуємо за таку позицію. Тож розраховуємо, що і державний голос Португалії буде на підтримку нашої країни щодо статусу країни-кандидата на вступ до Європейського Союзу під час розгляду цього питання на засіданні Європейської Ради в червні. Окремо увагу ми приділили повоєнній відбудові нашої держави, відбудові України. Очікуємо на активне долучення Португалії до цього процесу, у тому числі через шефство над відбудовою окремих регіонів, галузей, міст. Говорили про освітню програму. Це була пропозиція сьогодні, одна із пропозицій прем'єра-міністра. І, звичайно, я дуже вдячний вашій державі, вашим людям за теплоту, з якою ви ставитесь до нашої громади, яка живе в Португалії. І не тільки через цю війну, а довгі роки. Дякую за цю зустріч, за ці переговори. До речі, це перший
візит прем'єр-міністра, голови уряду Португалії, перший візит в Україну. Це дуже символічно, важливий сигнал, що це саме такий складний час. Перший візит за 30 років незалежності України. Дякую. Заява прем'єр-міністра Португальської Республіки. Statement by... Добрий день всім. Для мене, звичайно, це дуже емоційний момент, коли я маю честь бути прийнятим президентом Зеленським, лідером, який зараз надихає весь світ і який преподав величезний урок, мотиваційний урок, урок мужності для всього світу. Також, звичайно, треба відзначити опір українського народу цього варварського і абсолютно незаконного вторгнення Росії до України. Як зазначив пан президент, ми географічно на досить великій відстані, але ми дуже близькі один до одного народи. І ця близькість починається перш за все через величезний внесок української громади в Португалії, в португальську економіку, в її розвиток протягом останніх десятиліть. За що ми вам дуже вдячні. Також ми інтегруємося без якихось проблем, інтегруємося також в процес міжнародного захисту, і ми це робимо з нашим задоволенням, з твердим наміром надати підтримку Україні, щоб досягла, вона досягла перемоги в цій війні, таким чином гарантуючи мир для всіх. І далі будемо робити для України все, що є можливим в наших можливостях. Дуже важливий момент те, що я прибув сюди саме в День Європи. Тому що існує абсолютно чіткий вибір України на користь Європи. Ми з величезними надіями очікуємо звіту, який буде наданий Європейською комісією стосовно українських перспектив в Європейському Союзі. І цей звіт буде обговорений якраз в червні. В той самий момент в цих очікуваннях ми з президентом Зеленським обговорювали, що будемо надавати українському народу всю можливу допомогу на основі, включно нашого власного досвіду набуття членства в Раді Європи. Ну, відбудеться відповідно візити разом з прибуттям технічної групи до Португалії, яка буде займатися саме нюансами чи деталями такої підтримки Україні на її шляху до чіткої європейської мети. Португалія від самого початку надавала Україні підтримку в різноманітних формах, і гуманітарні, і військова підтримка, і підтримка міжнародних санкцій для того, щоб створити умови такі, щоб всі країни Європейського Союзу, залишалися об'єднаними навколо загально прийнятих санкцій. І при цьому, долаючи ту залежність, яку ми маємо від Росії стосовно постачання газу і нафти, і таким чином нам необхідно інвестувати в логістичні варіанти для того, щоб створити інші джерела постачання газу чи нафти, для того, щоб подолати оцю залежність і при цьому не зашкоджуючи цим соціальним цінностям, які існують, і при цьому зупиняючи шлях тим видам пального, які надаються Росії, нас постачається до Європи, тому що саме їхнім коштом фінансується війна. Ну і зараз, в цей момент, я хотів би підтвердити нашу домовленість.
про те, що Європа буде дуже активно реагувати саме на заклики реконструкції України. Ми з нашого боку на двосторонньому рівні, але також і в рамках усього Європейського Союзу маємо діяти разом, і ми таким чином зможемо будувати нашу спільну Європу. Кількох запитань, будь ласка, Суспільне телебачення Португалії, ТРП, right? РТП, sorry. Bon dia. Добрий день до прем'єр-міністра. Який є рівень військової допомоги, який надає Португалія? Чи можете конкретизувати якісь конкретні ділянки, де Португалія буде надавати допомогу в реконструкції? А до президента Зеленського запитання, чи є якась військова підтримка конкретна, яку ви потребували від Португалії? І також, які конкретні були б з вашої точки зору кроки конкретні в реконструкції, допомоги в реконструкції з боку Португалії до України? Конкретика. Ви у нас гість, прошу. Ну що ж, ми направили військову підтримку. Спочатку це була летальна, нелетальна, далі летальна зброя, тобто в рамках тих запитів, яка направлялася Україною відповідності до наших можливостей, бо ми не всі маємо ті ресурси, які потрібні зараз Україні. Ці наша робота ще не закінчилася, вона буде тривати і далі зараз через полонію якраз прибуває літак ще з обладнанням військовим, яке буде спрямовано до України у відповідності до конкретних запитів. Також сьогодні президент Зеленський сформулював дуже конкретні запити щодо таких задоволених потреб. Ми будемо уточнювати наші можливості. В тому, що стосується відбудови України, то тут ми можемо обіцяти українському уряду те, що ми будемо виступати в ролі кураторів певної там географічної зони. І також я запропонував президенту Зеленському трошки інше рішення, коли ми можемо виступати саме відбудовниками, кураторами відбудови навчальних закладів, шкіл і дитячих садочків, оскільки у нас в цьому є дуже великий досвід, і для нас дуже важливо інвестувати в майбутнє, забезпечуючи відповідно чудове майбутнє українцям на їхній землі. У нас існує дуже великі спроможності і досвід саме проєктування, будівництва оцих навчальних закладів. І це може бути такий собі окремий варіант, який ми можемо запропонувати Україні. Саме, і, звичайно, в рамках нашого спілкування з українським прем'єр-міністром ми будемо поглиблювати, ми можемо підтримувати і в тому, що стосується інфраструктури, і в тому, що стосується конкретних навчальних закладів. Запитання. Що стосується військової допомоги, військової техніки, я би розбив би це на два вектори. Перший – це гуманітарний аспект, для нас дуже важливий. Після того, що ви бачили, що зробила Російська Федерація в Маріуполі, коли ми не можемо військовим шляхом дійти туди і не можемо розблокувати місто, десятки тисяч людей було вбито, і велика кількість людей потрапили в полон до Російської Федерації. Чому я називаю це гуманітарним вектором? Тому що треба розблокувати це, розблокувати такі шляхи для того, щоб людям надавати в тих чи інших окупованих містах, містечках, селах давати їжу, передавати їм воду, передавати медикаменти. Таких випадків, на жаль, у нас існують в державі. Так ось, в гуманітарному аспекті нам потрібна броньована техніка. І тут би я поставив не дві крапки, а одну. Тут
я не буду перераховувати, яка конкретна нам потрібна техніка броньована. Скажу відверто, вона потрібна вся, яка вона є, які тільки є варіанти. Я звертаюся до усіх лідерів з цим проханням щодо підтримки. Можете надати? Давайте. Не можете надати? Будемо купувати. Нам все одно як. Нам головне зберегти більше людей, а ціни у цих рішеннях, я вважаю, не існує. Другий аспект – це харчова безпека. Харчова безпека, сьогодні ми говорили з прем'єр-міністром, можна вирішувати різними шляхами і дипломатичними, тому що наша країна завжди пропонує перш за все дипломатичний шлях. Але й показує, що можемо воювати, якщо люди не хочуть розмовляти. Тож, щодо харчової безпеки, Росія заблокувала майже всі порти і всі, скажімо так, на сьогодні морські можливості експорту харчової продукції. Нашого зерна, ячмінь, соняшник тощо. Багато всього. Я сьогодні прем'єр-міністру в деталях розповів, 22 мільйони тонн сьогодні заблоковано Російською Федерацією. І, чесно кажучи, вони, ніхто навіть не думав, але це відбувається. Потрішки крадуть постійно вони це зерно із портів і кудись вивозять. Ми знаємо країни, і що таке кудись. Точно розуміємо, працюємо на рівні Міністерства закордонних справ і на рівні совісті працювати з цими країнами неможливо, тож працюємо по-іншому. І тому розблокувати ці шляхи, тому що буде криза у світі, друга криза після енергетичної, яку спровокувала Росія, зараз вона зробить харчову кризу. Так воно і буде, якщо ми не розблокуємо для України шляхи, не допоможемо і країнам Африки, і країнам Європи, і країнам Азії, які потребують саме цих продуктів харчування. І тому розблокувати можна різними шляхами. Так ось один із шляхів, він військовий, і тому з такими запитами щодо відповідної зброї ми звертаємось до наших партнерів. І Португалія також не виключення. Дякую. Щодо відбудови, мені здається, прем'єр-міністр все відповів, те, що ми пропонуємо шефство на будь-яким містом, є альтернатива, наші команди зустрінуться і обговоряться. Інформаційна агенція «Уніан», будь ласка. Дякую, Сенко Віталій. «Уніан», перше питання до прем'єра Португалії. Хочеться отримати від вас пряму відповідь, чи підтримує Португалія надання Україні статусу кандидата на членство в Євросоюзі у червні на засіданні Європейської Ради. Також, чи буде Португалія першою країною, яка надасть Україні протикорабельні ракети «Гарпун»? І до пана президента запитання, які ваші очікування від онлайн-зустрічі міністрів оборони групи підтримки «Рамштайн-2», що відбудеться 23 травня? Дякую. Окей. А, дуже дякую. Те, що зустрічі Рамштайн продовжуються, це вже позитивне очікування і позитивний результат. Скажу чесно, що у нас є велике очікування, воно, я б назвав його довгоочікуваним процесом, достатньо. Ми вдячні за велику підтримку військову, яку надають ті чи інші держави. І після таких зустрічей ми бачимо хвилю, вона може бути позитивна, а може бути, скажімо, ми можемо залишатись на місці. Ми очікуємо позитиву щодо постачання МЛРС. У мене немає секретів, ми звертаємось до всіх країн, від Сполучених Штатів до кожної європейської держави, що до МЛРС-систем, завдяки яким Україна зможе забрати ініціативу і звільняти свою територію. Ще раз звертаюся до тих країн, які бояться надавати Україні МЛРС і щодо позитивного рішення передачі Україні МЛРС. Всі бояться, що Україна буде якимось чином наступати на Російську Федерацію. Хочу всім нагадати, що війну ми ведемо саме на своїй території. І навіть якщо хтось з країн Європи або світу звик, що Донбас – це
окупована територія Росії і вже звикли до того, що там роздали російські паспорти, то ми хотіли б сказати, що це не дуже добрі звички. Це наші території, і ми йдемо крок за кроком і будемо йти, щоб звільняти нашу територію. Ми просто не можемо, розумієте, ми не можемо заплатити ціну в десятки, сотні тисяч людей. І тому просимо нам допомогти. Те, що у деяких країн стоїть, просто стоїть, а для нас це виживання цієї МЛРС-системи. Я дуже очікую, що на таких зустрічах, про які ви сказали, такі рішення будуть прийматися. Ми точно знаємо, як Російська Федерація на різних рівнях, від міністрів оборони до міністрів закордонних справ, до будь-що когось там на рівні бізнесу тощо, ведуть перемовини. Перемовини, я би їх назвав, погрозливими перемовинами в ті чи інші держави на предмет того, щодо передачі нам цих систем. Не треба боятися, треба об'єднуватися. Дуже важливо, щоб об'єднання, це саме те, чого боїться Російська Федерація. Вона боїться найголовнішого – міцного об'єднання, що все, що Європейський Союз і разом зі Сполученими Штатами будуть діяти як один організм. І я хочу всім нагадати, це дуже важливо і для нас, тому що в цьому єдиному організмі кулак сьогодні Україна. І тому нам дуже потрібна ваша предметна допомога. Дякую. Ну, в тому, що стосується нашої військової підтримки, Португалія вже надала всю ту підтримку, яка була в її силах для того, щоб підтримати Україну в завоюванні світу, захисту своєї території, всієї своєї території. Тобто, і захисту свого права на самовизначення. В тому, що стосується там конкретних запитів, ми зараз перевіряємо наявність таких ресурсів, відповідні сигнали отримані. Зараз ми будемо більше зусиль докладати в рамках НАТО для підсилення з східного флангу Заходу. Вже розгортаємо певні наші сили в Румунії, ще будемо розгортати в Литві сили, які перебувають в стані п'ятиденної готовності. Зокрема, це військово-морські сили в районі Азорських островів. Все це розгортається в межах нашої роботи в НАТО. І все, що ми зможемо надати Україні, буде надано. У тому, що стосується європейської інтеграції, я переконаний в тому, що всі європейці і всі португальці розуміють, скільки Україна зробила для Європи. Тому ми з величезними очікуваннями очікуємо доповіді, яку розробляє зараз Європейська комісія. Ми абсолютно цінуємо реагування України на цей опитувальник, це анкету, який вона заповнила дуже швидко, дуже вчасно, дуже якісно і відповідно. Навіть в таких складних воєнних умовах ми бачимо, як успішно працює і український народ, і український уряд. І тому, звичайно, буде робитися все для того, щоб були необхідні рішення наприкінці червня. Ми вже очікуємо на початку червня якраз візиту технічної групи якраз до Лісабону, для того, щоб ми будемо ділитися, це буде на чолі з паном Жовкою, і він якраз буде знайомитися з деталями, технічними деталями того, як ми набували членство в Європейському Союзі, але вибір зроблений і необхідно просто зробити ту роботу, яка потребується для того, щоб цей варіант, це рішення України було здійсненим, щоб Україна стала частиною Європи. І, звичайно, нам всім треба разом працювати для того, щоб надавати Україні підтримку, щоб вона побудувала необхідні умови для того, щоб це рішення стало реальністю. Лишається час, на жаль. Будь ласка, інформаційна агенція «Луза».
португальська. Запитання до сеньора пана президента України. Ну і як сказав прем'єр-міністр Португалії, ці процеси в Європейському Союзі, набуття членства, це завжди процеси дуже складні. І вже навіть були такі сигнали, що це триватиме багато років. Ну а те, що стосується, чи буде якась загальна згода, скажімо, всіх держав Європейського Союзу щодо надання Україні спеціального за статусу, десь принаймні, який би надавав їй доступ до спільного європейського ринку. А до прем'єр-міністра Португалії, це те, яким буде політична реакція тих держав, які вважають, що немає можливості подальшого розширення Європейського Союзу. Добре. Ну, я вважаю, що ми маємо бути дуже відвертими для того, щоб будувати надійні довірчі стосунки. І президент Зеленський чудово знайомий з реаліями Європейського Союзу, дуже добре знає ті складнощі, які проходить Європейський Союз зараз в своєму власному домі, які, на щастя, не такі очевидні на тлі оцьому дуже чіткому реагування на події в Україні, надання підтримки Україні, протидії Росії. І так само Європейський Союз мав відповідати на виклики пандемії, а тепер. Але це не означає, що у нас зовсім нема наших внутрішніх домашніх проблем. Президент Зеленський, коли звертається до Європейського Союзу, не обов'язково точно знає, який там внутрішній стан справ. Так от те, що ми, на чому ми всі маємо працювати, це мати позитивний розвиток позитивному напрямку на основі головних цінностей. А що для нас є головне? Те, що Україна однозначно прийняла рішення, вона прямує до Європи. Друге, Україна, тобто Португалії, вдалося подивитися абсолютно новими очима на це рішення і відповідно об'єднатися. І зараз необхідно, щоб ця єдність нікуди не поділася в той час, і при цьому прагнути того, щоб Європейський Союз не розділився стосовно прийняття такого рішення, а мав би знову таку єдність. При цьому Португалія ніколи не ставилася негативно. Португалія завжди шукала пошуку спільної точки зору. І ми хочемо далі бути відкритими для того, щоб ця відкритість тривала і далі. Тобто необхідно мати уяву, необхідно мати терпіння, необхідно мати наполегливість, і як от України і президент Зеленський вже продемонстрували справжню мужність, справжню хоробрість і справжню вправність. Їм цього не бракує. Це люди, які, мабуть, що пройдуть цей шлях набагато простіше, ніж багато інших країн на своєму шляху до Європи завдяки цьому. Запитання. Так вийшло, що Україні потрібно постійно боротися. Я не знаю, позитивно це або ні. Питання ціни. Суверенітет, наша незалежність, наша земля. Хто перший в черзі за вакцинами, хто останній. Війна з Росією, членство в ЄС. Багато таких викликів і багато битв, абсолютно різних. Так, ми продемонстрували, що ми можемо битися. Мені здається, важливий дуже момент щодо кандидатства. Ми сьогодні, правильно абсолютно сказав прем'єр, ми сьогодні були відверті і говорили про це.
Для мене, я сказав відверто, кандидатство для України в Європейському Союзі – це важливий сигнал. Важливий сигнал. Це ще не членство, але дуже важливий сигнал для нашого народу, який відстоює свою країну і цінності європейські. І саме тому я вважаю, що якщо не буде об'єднаної підтримки України щодо членства в Європейському Союзі, то це є відповідь на питання, які цінності ми захищаємо – європейські або суто свої. Мені здається, це дуже важливий крок. І я розумію, що це складно. І розумію, що країни, багато країн проходили довгий шлях, роки щодо кандидатства, а потім роки щодо членства. Так воно і є. Вважаю некоректно нас порівнювати сьогодні з країнами, які пройшли мирний шлях щодо кандидатства. Ми проходимо його через війну за свободу і незалежність і за ці європейські цінності. І втрачаємо не тільки час, як це було у тих чи інших країн, ми втрачаємо дорожче, ніж години, люди. І тому я вдячний тим країнам за підтримку, які будуть підтримувати кандидатство України щодо Європейського Союзу. Дуже хочу вірити, що Португалія також буде на цій стороні світла. І нам ця підтримка дійсно дуже важлива. Чому Україні сьогодні не потрібна альтернатива? Нам не потрібні ті чи інші можливості або технічні спроможності щодо доступу до тих чи інших фінансів. Це важливо щодо економіки України. Але нам не потрібні альтернативи щодо кандидатства в ЄС. Нам не потрібні ці компроміси. Тому що, повірте нам, це буде компроміси не з Україною у Європі. Це буде черговий компроміс Європи з Російською Федерацією. Я абсолютно в цьому впевнений. Це вплив і тиск політичний, і дипломатичний російських чиновників, і бюрократів, лобістів і тощо. Саме на рішення тієї чи іншої країни, Європи, підтримувати Україну або ні. Це знов-таки компроміс з Росією. Я хочу всім вам нагадати, всі ці роки до чого призвели такі компроміси тих чи інших країн Заходу з Російською Федерацією. І саме тому нам важлива ця підтримка, об'єднана підтримка країн Європейського Союзу. Дуже дякую. Дякую, пане президенте, пане прем'єр-міністре. На цьому завершуємо. Дякую всім за запитання. Дякую.